що у нас на території Донецької області проходить наш перший батальйон, це 23-й батальйон територіальної оборони Запорізький. Ми його називаємо батальйон «Хортиця». І зараз він в повному складі знаходиться на території Донецької області в Маріупольському районі. Боєздатний підрозділ готовий виконати всі поставлені завдання. Велика подяка меценатам, велика подяка керівникам області, міста Запоріжжя, які надавали значну допомогу командуванню обласного військового комісіату, тому що на базі обласного військового комісіату формувався цей батальйон територіальної оборони. Ми його комплектували, і ми дуже в короткі терміни сформували цей батальйон. Ну, ви, мабуть, знаєте, що в деяких областях ще продовжується формувати батальйони територіальної оборони Черкаської та області, Івано-Франківської області, Львівської області. А ми за тиждень, наприкінці травня, сформували цей батальйон. Вони провели заходи бойового злагодження, провели батальйонне тактичне навчання з бойовою стрільбою. А, до речі, мабуть, ви знаєте, що щоденно такі заняття з бойовою стрільбою проводились. І зараз в повному складі батальйон зразу ж був направлений на територію Донецької області. А з 31 травня він безпосередньо підпорядковується командування антитерористичної операції, тобто і виконує всі поставлені завдання. Постійно у нас є зв'язок з батальйоном територіальної оборони. Морально-психологічний стан особового складу батальйону задовільний. Я хочу сказати, що підібрались там, ну, командування батальйону, командир батальйону, начальник штабу батальйону, заступник по роботі особовим складом, перший заступник командира батальйону – це бойові офіцери, які проходили військову службу в гарячих точках, деякі з них проходили службу в Демократичній Республіці Афганістан. Якраз оргядро цього батальйону, вона заклала основу цього батальйону, що цей батальйон зразу по першій команді стоящого командування приступив до виконання визначених завдань і був направлений в Донецьку область. Зараз на доброму рахунку у командування Збройних сил України. Досвід, який позитивно зарекомендував себе під час формування першого батальйону, ми візьмемо під час випадку, коли Генеральний штаб Збройних сил України прийме рішення щодо формування на території Запорізької області другого батальйону територіальної оборони.